Небайдужий соціум. Що думає переважна більшість опитаних житомирян про геополітичне сьогодення країни? Хто допоможе військовим? У Брусилові громада конкретними справами долучилася до підтримки Збройних сил України. Допомога дуже важлива. Перспективи розвитку. Які пріоритети розвитку області вже визначили нові керівники Житомирщини? Прозорість і доступність до інформації – це те, чого прагнуть журналісти за будь-яких обставин. Виважено і оперативно про найбільш знакові події за останні 7 днів говоритимемо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Мої вітання. Насамперед, про тему, що залишається актуальною і особливо гострою – це сьогодення і майбутнє Кримського півострова. Заяви, констатації і факти з'являлися щодня. І хоча Житомирщина віддалена сотнями кілометрів від Криму, а все ж жителі області не залишаються байдужими до долі як, власне, кримської території, так і громадян. Доказом тому – масштабне опитування громадської думки, що останні дні тижня зробили телевізійники. А ще в області з'явилися біженці з Криму. Ті, хто вже потерпає від ескалації Кримського півострова. Далі найбільш знакові аспекти у відеосюжетах. Мене дуже душа болить, тому що я дуже довгий час прожила в Криму. Жили мої батьки, вони туди поїхали ще в 64-му році, як переселенці. Мама там прожила 40 років. Потім ми мусили її забрати сюди. У мене там залишилася сестра, племінник з сім'єю. Мені дуже болить душа. Я не маю, знаєте, слів, щоб це заспокоїтися і заспокоїти свою сестру. Я не знаю, як далі будуть розгортатися події, але це дуже боляче. Чого побажаєте їм і тим військовим, які нашим, які в Криму? Всі бажають витримки і терпіння, кажуть, що це саме головне. Я ходжу до церкви Михайлівської, я прошу Бога, я молюся і сподіваюся, що все мирно, все врегулюється, що все буде добре. Я в шокі, я просто, я не знаю, що сказати. Я сам служив в Афганістані, інвалід афганської війни. Наших людей треба захищати, і чим раніше, тим краще. Ваше побажання тим хлопцям, які служать зараз у Криму? Надо держаться, ну, по возможності. І не треба от це от. Вже, я вчора слышав, міністр оборони дав указ применити оружие, треба применять, іначе буде плохо. Вот так. І більше. Дай Боже, щоб було все нормально, але треба применять оружие, тому що вони будуть наглеть і наглеть далі. Этого не можна терпіти. Ставлення негативне, звичайно, тому що Крим – це відноситься до України, яке має право забирати. Ніякого права немає. А тим хлопцям, які служать там, ви чого побажаєте? Ну, не знаю, за свою батьківщину, там, не знаю, захищають батьківщину. А ви готові, якщо от попросять піти захищати Україну, ви готові йти? Звичайно, готовий. Якщо попросять, то звичайно піду. Хоча я навчаюся, все рівно я піду, тому що це моя батьківщина, я її люблю. Ну, готовий піти. Ну так, в принципі, негативне. Негативне, в першу чергу, ставлення, ну, в принципі, в політичних подіях особо я не розбираюся, ну, не хотілося б, щоб втручалась інша держава в нашу державу. Я думаю, моя думка особиста, я думаю, що років 2-3 і вони повернуться до нас. Так що, я не думаю, що там їх чекають з обіймами, а Крим все-таки Україна, як би там не було. Скажіть, будь ласка, в Криму... З'їхати на чужу землю, то не варто. Не варто, тому що за 20 років самостійності Україна, принаймні, ні з ким не воювала. Правильно? А Росія і Абхазію хотіла забрати, і Чечня, і багато, і багато. Хай би навели б лад у себе, я вважаю. Ну, я не проти, знаєте, російського народу, абсолютно, але має бути якась гідність і честь. Скажіть, будь ласка, ще одне. В Криму там наші військовослужбовці, там гарнізони, їхні сім'ї, там матері з дітками. Ваше слово до тих, хто там лишився.
до тих, хто залишився, я не знаю, треба Богу молитися. Я, наприклад, прошу Бога єдине, щоб Бог не допустив війни, того, що там дійсно матері є, діти є, сім'ї є, не хочеться. Тримайтеся і Богу моліться, все буде добре, я так вважаю. Як, Наталі? Ну, в принципі, підтримую точно так же. Да. На все воля Божа. Тримайтеся, все буде добре. Дуже негативно. Такого не має бути. Крим 20 років був з Україною. Більше навіть? Навіть більше. І чому зараз, після 20 років, повинно бути, що прийшла Росія і в нас забрала? Такого не повинно бути. Ваше слово до військовослужбовців українських, які в Криму служать в таких драматичних умовах. Хлопці, ми вас всі, я від всіх житомирян хочу вам сказати. Ми всі нормальні люди в Житомирі, вас підтримують і перераховують зараз кошти, вам допомогу. Тримайтеся, все буде добре. Ви самі готові, якщо покличуть? Готовий, готовий. Захищати Україну? Звісно, звісно, звісно. Поінформував про роботу цього штабу заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих. Він зазначив, що вже в область прибули 15 сімей військовослужбовців, чоловіки яких відмовилися приймати присягу служити Російській Федерації. Жінок і дітей демократична в лапках нова влада Криму видворила із службових осель. Сьогодні ми організовуємо евакуацію цих людей і майна. На превеликий жаль, кошти для цього у нас не передбачені, і ми їх збираємо. І треба сказати, от те, що можливо, наприклад, профспілка обласної державної адміністрації прийняла рішення, ми з свого фонду 5 тисяч перерахували. Те саме зараз проходить засідання, приймає рішення обласна рада. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися, причому ми просимо надавати допомогу не тільки на загальнонаціональні рахунки, але те, що стосується от житомирян, ми відкрили на базі одного благодійного фонду, перевіреного. Ми за нього несемо, якщо треба, то і персонально відповідальність, що ці кошти не будуть нікуди потрачені. Це фонд «Людяність». І ми просимо, тому що от сьогодні сама критична сума, яка нам потрібна, це 80 тисяч гривень, це вартість 5 фур, які приїдуть і перевезуть оці сім'ї. Тобто питання їхнього розселення, питання, де їм бути, ми вже вирішили. Тобто це вони будуть по своїм родичам, по батькам і так далі. Основне питання, і зараз ми організаційно, питання, щоб їх пропустили через КПП, через кордони, ми теж закриваємо. Про реквізити рахунку «Людяність» можна дізнатися на сайті обласної ради. А сьогодні потрібно зібрати 80 тисяч гривень для того, щоб перевезти майно 5 фурами із Криму. До речі, водії погодилися безкоштовно здійснити маршрут в одну та іншу сторони. Головною політичною подією цього тижня є прийняття Верховною Радою України декларації про боротьбу за визволення України. В ній підкреслено, що Росія своєю агресією щодо України виключно порушила не лише чинні закони нашої суверенної держави, а й фундаментальні норми міжнародного права. Відтак, Україна ніколи і ні за яких умов не припинить боротьбу за визволення Криму від окупантів, якою б важкою і тривалою вона не була. Крим був, є і буде у складі України, заявила в ухваленні декларації Верховна Рада. Вона ухвалила також заяву про гарантію прав кримсько-татарського народу в Україні. Підприємці Брусилівщини організовано зібрали кошти для забезпечення матеріально-технічної бази Збройних сил України. Буквально за декілька годин бізнесмени зібрали близько 50 тисяч гривень, які опісля перерахували на рахунок Міністерства оборони. Сьогодні по всій країні громадяни збирають кошти та продовольство для потреб армії. Але на відміну від інших, бізнесмени Брусилова хочуть мати гарантії, що зібрані ними кошти підуть саме на потреби Збройних сил України. Спілкувався з підприємцями Дмитро Клименко. Кидали в скарбницю гроші і багаті, і бідні. Бідна вдова кинула 2 лепти і сказали Ісусу Христу: ми ж більш кидали. А він сказав: ви кидали від свого достатку, а бідна вдова кинула все, що мала.
Так і жителі Брусилівщини приносили скільки хто міг. Підприємці, вчителі, лікарі та прості робітники і селяни єдині у тому, що допомогти потрібно. Підприємці здають трошки більше грошей, це 1500-1500, агрофірми Брусилів, і ще кілька організацій здали по 5000 гривень. Люди по своїй можливості здають, хто навіть 100, хто 50, хто 200. За декілька годин на імпровізованому мітингу біля пам'ятника Тарасу Шевченку люди зібрали майже 50 тисяч гривень. Може, для армії це невелика сума, але на даний момент я зміг дати 1000 гривень. Деякі підприємці здавали по 5-6 тисяч гривень. За їх словами, дали більше грошей, але завдяки професіоналам попередньої влади не можуть. То, скільки може дозволити от цієї своєї сім'ї для армії, а те, хто вже розвалив нашу, так сказати, армію, то нехай здадуть більше. Той же Кучма, да, молодець, о, він купляє діткам і піаніно, все, нехай учаться, да. Но справа в тому, що може таке статися, що ці піаніно через півроку будуть горіти на мусорниках. Крім фінансової підтримки армії, люди готові взяти до рук зброю та стати особисто захищати свою країну від агресора. Адже війна, за їх словами, торкнеться кожного. Помогли сьогодні фінансово, завтра, якщо треба буде, поможемо фізично. Не такі ми вже старі, треба буде, підемо і будемо захищати свою родину. На сьогодні по всій країні громадяни збирають кошти, продовольство, амуніцію для армії. Але на такій допомозі можуть нажитись аферисти. Але те, що бачили на Майдані, що там пишуть на скриньках на озброєння, там на щось ще, на щось ще. І тоді бачать по вечорах, там по ночах, як ці так звані захисники Майдану, а хтось під їхню марку з озброєні бігають по околицях Києва і по околицях інших міст і сіл, грабують. Тобто непокоїть, чи куди ці гроші підуть. Чи підуть вони на армію, дійсно на оснащення, чи може знову їх розкрадуть, як всі бюджетні гроші у нас до сьогодні розкрадалися. Позицію громадського активіста підтримав і полковник у відставці Олег Пінчук, який наголосив на тому, що армія фінансувалась недостатньо. Бюджети, які щорічно розподілялися, недостатньо виділялися на утримання Збройних сил України. Але не лише грошей не вистачало на потреби війська. Регулярна заміна вищого керівництва відомства також внесла свої негативні корективи. Була велика текучість керівників відомства Міністерства оборони України. Так, за неповних 23 роки 15 разів змінювали міністрів оборони. Звітність за визначені кошти була не завжди якісною. Представник апарату РНБО Олексій Піоненко запевнив громадян у тому, що всі зібрані кошти будуть використані за призначенням. Всі кошти, які будуть перераховані на потреби оборони України, вони будуть використані саме для потреби оборони і України. На днях уряд створив резервний фонд бюджету у розмірі 7 мільярдів гривень. Але цього недостатньо для відновлення обороноздатності країни. Саме тому за ініціативою секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Парубія, апаратом Ради національної безпеки і оборони України відбувається така акція, коли відкриті відповідні рахунки і на ці рахунки небайдужі люди можуть зробити відповідні переведення коштів для того, щоб допомогти Збройним силам України. Організатори акції наголошують, що для відновлення довіри до органів влади необхідно відкрито та чесно витрачати зібрані людьми кошти. Потрібні якісь гарантії. А що може бути гарантія? По-перше, прозорість, гласність витрати. І по-друге, хотіли вони, щоб це було в присутності засобів масової інформації. Створення сильної армії потребує не лише значних коштів та часу, необхідні системні зміни, в першу чергу, у сфері військової освіти. Останнім часом синтегрували цивільну і військову освіту. І зараз схема підготовки така: 4 роки студент, 1 рік курсант. Ми рахуємо, і командування, і ветеранська організація, що ця схема, вона себе в майбутньому не виправдає. Тому що підготувати військову людину –
така, як вона повинна бути, ця схема не забезпечить. Командуванням інституту приділяється дуже велика час увага на всіх рівнях державної влади, місцевих рівнів, для того, щоб повернутися до підготовки військових фахівців за схемою 5-0, тобі ж 5 років курсантства. Зібрані кошти цього ж дня організатори акції перерахували на казначейський рахунок Міноборони. Дмитро Клименко, Юрій Кричук, спеціально для програми «Акценти». І до інших тем тижня. Цього тижня керівний склад області поповнився новими призначеннями. Керівникам департаментів, міським головам представили першого заступника голови облдержадміністрації. Це Геннадій Дмитренко. Вже у середу новопризначений заступник разом з головою облдержадміністрації провели нараду, де визначено пріоритетні напрямки розвитку Житомирщини. Варто зазначити, що особливу увагу приділяли не лише традиційним питанням, а й розмірковували, як зміцнювати ідеологічні засади розвитку області. От, приміром, очільник області Сидір Кізін вважає, що насамперед слід приділити увагу топоніміці і тому, що нас оточує та яка ідеологія культивується, а також більше уваги приділяти духовним цінностям і їх відродженню. Для прикладу, навели взірцеві міста, де інфраструктура та розвиток мають відмінні показники. Це Коростень та Новоград-Волинський. Отож, з якими пріоритетами має жити Житомирська область, про це далі у відеосюжеті. Попри ряд успішних процесів і тенденцій в економічній та інших сферах, відродження важливих аспектів життєдіяльності слід починати з топонімічних складових. Зовнішній вигляд міст та сіл має значення, що у свою чергу впливає на демографію. Економічно люди, вони переїжджають, їдуть звідси. Чому так відбувається? Тому що середовище таке. Ну, жити серед однотонних, однотипних сірих будинків, на площах, де стоять ідоли там, минулого, де немає нічого цікавого в топоніміці навіть. Ну, куди нема чим похвалитися своїм друзям з іншого міста, де немає такого відчуття, як є в Коростені. Саме з таких міркувань очільник області почав нараду за участю директорів департаментів та міських голів. Раз по раз, у приклад, ставив міста Коростень та Новоград-Волинський. Проте наголошував, що сьогодні, окрім розвитку економіки, не меншу увагу слід приділити історичному відродженню. Передумови для того є. У нас на Житомирщині, як би хто не відносився до Української повстанської армії, але УПА зародилась не десь там на Волині, а саме у нас, на Житомирщині, у місті Олевську. І така постать, як Бульба Боровець, засновник УПА «Поліська Січ» в 41-му році, який в місті Олевську створив Олевську республіку. До речі, вшанований він уже в місті Олевську, але я думаю, що теж було би, можна було б це вшанувати і в місті Житомирі. Бульбу Боровця. Ну, якщо ми будемо подавати інформацію і подавати такі постаті в модерному, сучасному вигляді, ну це реально наш український Че Гевара. А ось настанови щодо економічних перспектив озвучив перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко. Посадовець наголошує, аби тенденції були оптимістичними, необхідний комплексний підхід. Коротко звертаю увагу, економічний розвиток, місто Житомир. Дуже критична ситуація у вас. Ви тим паче будете проводити всі сесії, звітуватися за соціально-економічний розвиток. Зверніть детальний аналіз, аналітику підготуйте і подивіться. Ваші плани соціально-економічного розвитку на 2014 рік. Дуже вас прошу, зверніть зараз цю увагу. Та окрім соціально-економічного розвитку, не слід забувати і про фінансову складову. Що стосується виконання бюджету вашого. Майже всі міста обласного значення не доотримали фінансового ресурсу за 2013 рік і не виконали таким чином свій план фінансового забезпечення. Що маємо наслідок? Недофінансування по бюджетних програмах міського значення, маємо недофінансування по поточних капітальних будівництвах. Чому не виконуєте план? Працюйте разом з податковою інспекцією своєю. Дивіться сплату податків і зборів до місцевого бюджету.
Своїми міркуваннями ділилися і керівники департаментів. Вони переконані, долати проблемні тенденції простіше, якщо докласти спільних зусиль. Головне – це виплата заробітної плати в більших розмірах, тому що фонд оплати праці формує, будемо говорити, доходи. Зрозуміло, не зменшення чисельності, зайнятість роботою населення своєї територіальної одиниці. Все це міські голови знають, вони з великим багатющим досвідом. Ми про це завжди говоримо, співбесіди проводили, де на колегіях, на сайтах, вони це розуміють, але я завжди говорю, потрібна спільна праця, ми завжди готові відкрити до цього, двері готові, де є проблемні питання, завжди підставити плече. Про успішні показники говорили міські голови Коростеня та Новограда-Волинського. І вже найближчим часом скоординована робота дасть перші результати, переконані представники обласної влади. Інформаційний екватор перейдено, але іще варто розставити такі акценти тижня. Відновлення флори і фауни. Чому варто приділяти увагу зарибленню і хто від цього матиме користь? Процвітаючий дизайн одягу. Чи може хобі стати бізнесом, якщо мова йде про моделювання одягу? Житомирські митці переконують, бути модним нескладно, якщо втілювати фантазії в реаліях. Помічники Амура. Чи існує весільна мода і які аспекти весільних церемоній зараз у тренді? Про весілля та роль помічників Амура поговоримо дещо згодом. А зараз про іншу позитивну тенденцію, котра має значення і для флори та фауни, і для тих, хто не уявляє своє життя без риболовлі. Тієї, що законна і дозволена. Новоборівське водосховище – одне з найбільших штучно створених в області для потреб Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Сьогодні є ще й унікальним водним об'єктом зі сталими природними угрупуваннями. Перспективним напрямком є використання його із господарською метою – для риборозведення. Як запускали рибу до водойми, бачила Вікторія Лук'яненко. Понад 700 гектарів площі та більше мільйона кубів об'єму. Тепер це не лише одне з найбільших водних плес на Житомирщині, а й рибне господарство. Ця водойма використовується як спеціальне товарне рибне господарство, на якій вирощується та обловлюється риба без спуску. Справа в тому, що зариблення проводиться згідно науково-біологічного обґрунтування. Це науково розрахована кількість риби та плотність неї на цю водойму. 3 тонни товстолоба, білого амура та коропа. Від 400 до 800 грам вагою. Саме такий видовитий ваговий набір риби найкраще адаптується до нових умов. Набиратиме вагу на існуючій кормовій базі та сприятиме відтворенню вже сталих біоресурсів. Є оренда, у нас спеціальне товарне рибне господарство, яке собою передбачає розмноження і встановлення живих ресурсів. Якщо ми оце запустили, ми від цього вилову процесу можемо звати 50-60%, остальне остає для розвитку водойми. І так поповнюється живий ресурс. Тут зариблюється без перезавантаження. Розроблена технічна документація інститутами, все, скільки положено, там вона заробляється, щоб вона не риба і не вода не портилась, одне другому не мішало. Воно йде природним циклом, все зариблюється від норми води і все. А практично отаких водойм в області, знаєте, скільки вони стояли? Це 750 гектарів, це 1000 тонн риби. Тисячу тонн риби можна дати для людей, здешевити і таке. Вони стояли без діла. Відлов риби має бути регульований та контрольований. Норми відлову у них існують на обловочних талонах. В талон вноситься бригада, яка ловиться, кількість, розміри сіток і все остальне. Сітки обов'язково мають бути біркованими. Це є першою гарантією того, що це не браконьєрські знаряддя лову. Саме браконьєрство може зашкодити планомірному зарибленню та природному відтворенню. З 1 квітня починається нерест, на який ми будемо виїжджати кожен день. До боротьби із незаконним відловом риби долучилися і господарники. Ми вже організували, в нас тут є групи, які борються з браконьєрством. Ми рейди організовуємо.
Ну, ось буквально неділю назад ми за 2 години тільки підняли 60 сітей. 60 – це, якщо не рахувати ще, що кожна сітка почти по 100 метрів. І треба боротися, тому що треба дати рибі віднерестися. Місцеві люди зацікавлені в тому, щоб тут розвивалося це водойма, щоб було багато риби, щоб можна було тут і порибачити, і віддихнути, знаєте. А ось люди, які приїжджають сюди, вони приїжджають і думають, що вони приїхали вже сюди останній раз і треба вже так. Рибогосподарники не нехтують добрими стосунками із місцевою громадою. Не лише залучають жителів села до патрулювання, а й допомагають соціально незахищеним. Відрадний, добре, що ось восени, коли ловилася риба, то давали нашим пенсіонерам сільським, давали по пару кілограм риби і частенько давали. Сюди приїжджає піврайону до нас відпочивати в літній період. І приїжджають приїжджі з Києва, з Житомира, Коростеня. Узбережжя Новобурівського водосховища, одне з найбільш мальовничих місць відпочинку у Житомирській області, потерпає від засмічення. Голова громади села Рижини, на території якого бере свій початок водосховище, сподівається, що новий статус водойми позитивно вплине на цю ситуацію. Вікторія Лук'яненко та Олександр Данилюк спеціально для програми «Акценти». У Житомирі відбувся звітний показ школи юних модельєрів «Сам собі кутюр'є». Вихованки міського центру науково-технічної творчості щороку організовують таке свято для підбиття підсумків та демонстрації своїх досягнень рідним і друзям. Усі образи, продемонстровані на дефіле, створені самими моделями. Модельєрно-кравецькій справі вчаться дівчата різного віку. Їх єднає прагнення модно і стильно виглядати, вирізнятися з-поміж однолітків, і це все за мінімальних фінансових затрат. І в той час, коли дівчата радіють успіхам, дорослі втішаються навиками, що стануть у нагоді дівчатам у майбутньому. Більше знає Катерина Білошицька. Ведення підсумків за рік. Ми, ну, майже кожен рік ми проводимо такі покази. Дівчата демонструють те, що вони зробили за рік. Все, що ми сьогодні продемонструємо, це все речі, пошиті руками дівчат. У власноруч створеному одязі дівчата прийшли на звітний показ робіт гуртка пошиття одягу. Вони гордо називають себе модельєрами і пишаються речами, що створені ексклюзивно, в єдиному екземплярі. Я сьогодні буду представляти свою юбку. Вона олівчик, так. Я пошила юбку, сарафан, штани і останнє плаття. Зараз шию рубашку. Я пошила пальто для себе. Вільний весь час посвячую для того, щоб шити. Вигадую якісь нові фасони для себе. Для більшості дівчат заняття в гуртку – то набуття корисних навиків, наголошують батьки. До того ж, вміння добирати і моделювати одяг дозволяють вигідно виділитися серед ровесників та навіть економити на обновках. Моя донька тут займається вже 5 років. Вона дуже задоволена. За цей час ми вже пошили кілька речей. Це вже 2 сукні, брюки, спідниця, блузка і жилет. Ці дівчата колись будуть мамами, так? Будуть жінками, і їхні чоловіки, їхні діти не будуть перейматися, коли в них відірветься гудзик, чи вони купили джинси не по розміру. Ось. І можна бути сам собі модельєром, піти купити собі шматок тканини десь і на будь-який вечір пошити собі індивідуальне вбрання. Учасниця свята – приватний підприємець Анна Афанасьєва, також колишня вихованка гуртка. Вона прийшла, аби підтримати юних модельєрів та вкотре подякувати своїй наставниці. Протягом 5 років навчання в університеті я використовувала абсолютно всі знання, які дала мені Світлана Васильівна, наш керівник. І по конструюванню, і по технології. Вона мене і кормить сьогодні, бо я шию на замовлення. На основі тих знань, що дала мені Світлана Васильівна.
Головне, що їм є де поспілкуватися і набути такого досвіду, який знадобиться на все майбутнє життя. Хто має бажання, він одягається, він складає свій гардероб, свій стиль. Весна – пора кохання. Ця фраза відома, мабуть, усім, адже саме навесні люди мають тенденцію закохуватися та приймати найнесподіваніші для себе рішення і робити найнепередбачуваніші вчинки. Наприклад, зіграти справжнє весілля. Розбуди весну. Під таким гаслом у Житомирі відбувся щорічний весільний фестиваль «Помічники Амура». Більше 60 учасників весільної сфери з багатьох міст України взяли участь у фестивалі. Професіонали поділились досвідом організації проведення різних церемоній. Варто зазначити, що саме діяльність цих людей робить весільні свята особливими. Проте моя колега Олена Кучмій з'ясувала, що і в такій справі є творча конкуренція. І тому кращих помічників Амура саме у Житомирі відзначили дипломами та подарунками. Справжній весняний інтер'єр залу викликав чудовий настрій. П'янкий аромат живих квітів ніби нашіптував про прихід весни. Учасники фестивалю ділилися досвідом проведення незвичайних та незабутніх весільних церемоній. Найкращі експерти цієї справи, високопрофесійні фотографи, організатори різноманітних шоу обговорили як проблеми у весільній сфері, так і здобутки. У нас існує проблема якісного весільного сервісу, тому особисто я сьогодні буду розповідати про те, як правильно нам будувати свої відносини з нашими клієнтами, щоб в результаті всі залишились задоволеними. На фестиваль мене запросили як весільного експерта з метою поділитися досвідом. Ми на весільному ринку вже працюємо 4 роки, тому нам є що розповісти. Яким бачать своє весілля наречені, чого очікують від фотографів, аби найщасливіші моменти їхнього життя назавжди стали прекрасними, поділився молодий, проте добре відомий фотограф, як в Україні, так і за її межами, Юрій Стахов. Я приїхав на фестиваль з цілею поділитися тими знаннями, які я приобрел, щоб люди розвивалися, і всі ми розвивали свадебний ринок України і двигались далі. Я сьогодні розповідаю тему о том, як фотографувати і взагалі, як працювати за границею, як працювати в інших странах, как это возможно, как это осуществить вообще и что для этого нужно сделать. Я был на Шри-Ланке, Мальдивах, Индии. Це дерево під час фестивалю має зацвісти. Кожен учасник фестивалю повинен внести свою прекрасну квітку ідеї та переконатися у пробудженні весни. Допомагали у цьому й представники весільних агентств «Монамур» та «Вільвєт». Наші агентства состоять із людей, в яких так багато творчества, що їм хочеться поділитися з окружаючими. И сейчас самая главная задача богинь и всех жителей свадебного Олимпа – разбудить весну. Разбудить весну не только в природе, но и в душах людей. Поэты говорят, что цветы могут расцветать не только на клумбах, но и в сердцах. Мы верим, что это чистая правда. Все жители свадебного Олимпа бережно взращивают в своих сердцах и в сердцах всех молодоженов эти еще маленькие росточки весны. Весняний настрій оточуючим навіювала арфістка Ольга Бура та виступ дитячої театральної студії під керівництвом Аліни Зубової. На завершальному етапі фестивалю помічники Амура найактивніші учасники отримали дипломи та цікаві подарунки. Відтепер учасники фестивалю сподіваються, що зуміють підняти рівень весільної культури нашого регіону та дати можливість кожній нареченій отримати ідеальне весілля. Олена Кучмій, Юрій Киричук, спеціально для програми «Акценти».
І ось після весільного акценту ставимо крапку. Дуже сподіваємося, що наступні 7 днів принесуть позитивні та оптимістичні події. Але об'єктивно і без прикрас очікуйте акценти за тиждень. Дякую, що ви з нашим каналом. Миру і спокою вам!